У Кривому Розі, як і скрізь на Дніпропетровщині, в найближчі дні пануватиме суха погода. У вихідні очікуються заморозки. Істотно, в погоді нічого не зміниться і до кінця жовтня. Про це нашим журналістам повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. На завтра, 25 жовтня, очікується малохмарна погода, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1-6 тепла, в день від 10 до 15 градусів тепла. На вихідні 26-27 жовтня температура дещо спаде. Також очікується погода без істотних опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Нічні температури від 1 морозу до 4 тепла, в день від 10 до 15 градусів тепла. Попередня консультація на 28-29 жовтня без опадів, вночі 0 плюс 5, 27 тепла, в день 11-16 градусів тепла. І схожий температурний режим збережеться і до кінця другого місяця осені. Вночі від 3 до 7 тепла, в день від 9 до 13 градусів тепла.